Гонитва. Але сталося те, чого я так боявся. Тільки-но ми відпливли від берега, скарбник побіг до свого владаря і сказав йому, що я геть чисто пограбував його комори. Султан страшенно розлютився і послав за мною навздогін увесь свій військовий флот. Побачивши силу селенно-бойових кораблів, я, признаюся, не на жарт злякався. «Ну, Мюнхгаузене, – сказав я собі, – оце вже тобі край. Тепер уже тобі нема рятунку. Уся твоя спритність тобі не зарадить. Я відчув, що моя голова, щойно укріпившися на плечах, знову ніби відділяється від тулуба. Раптом до мене підійшов мій слуга, той, що мав могутні ніздрі. «Не бійтеся, вони нас не доженуть», – сказав він, сміючись, побіг на корму і, наставивши одну ніздрю на турецький флот, а другу на наші вітрила, підняв такий страшний вітер, що весь турецький флот за одну хвилину відлетів назад у гавань. А наш корабель, що його підганяв мій могутній слуга, швидко помчав уперед і через день прибув до Італії.